За 75 кілометрів від Тернополя розкинувся хутір Старий Литвинів. Саме тут подружжя Потурай тримають пасіку, а поряд величезні поля ріпаку. Ріпакові поля – це медоносні ріки, але й водночас і загроза існуванню бджіл. Хімікати, якими аграрії оприскують поля, шкодять бджолам, каже власниця пасіки Наталія Потурай. Бджола, вона дуже маленька і вона слугує своєрідним таким індикатором екології. Бджолі достатньо малесенької краплинки отрути, і вона відразу гине. Скільки отрути потрібно нам? Щоб розводити бджіл, вони придбали старий будинок разом із присадибною ділянкою, далеко від міста, зате із мальовничими краєвидами довкола. Для пасіки потрібен відповідний одяг. Треба обов'язково одягнути захисні костюми. Наталія каже, починали із кількох вуликів, а зараз їх 150. На нашій пасіці живе декілька мільйонів бджілок. Все тому, що в одній сім'ї влітку бджілок може бути біля 80 тисяч. Це насправді дуже багато. Подружжя пасічникує близько 6 років. Ми почали займатися цим самі через те, що дуже хотіли, щоб садочок, який на той час у нас вже був, там було дуже багато дерев, ми хотіли, щоб був кращий урожай. Взагалі заняття пасікою, воно дуже захопливе, дозволяє з'єднатися з природою. Почав медувати ріпак, бджоли активно працюють на ріпаку, несуть нектар. Зараз ми глянемо, наскільки активно вони працюють, чи є прихід свіжого нектару. І заодно кінець травня, чоток червня – це період роїння. Обов'язки догляду за бджолами ділять порівну, розповідає подружжя. Щоб мати змогу оглянути стільники, їх обкурюють деревним димом. Зараз триває період збору першого у цьому році нектару. Для розведення подружжя Потурай обрало карпатську породу бджіл. Характеризуються працелюбністю дуже хорошою, ну якби взагалі всі бджілки дуже працелюбні, але карпатки особливо. І також вони досить спокійні, ви бачите, що от я тримаю рамку, так, я можу от взяти бджілок на руку, вони не є агресивними. Окрім меду, триває і збір пилку, який бджоли струшують, залітаючи у вулик. Пилок ми збираємо за допомогою таких от пристосувань, це пилкозбірник. Бджілки, коли прилітають, цей пилок у них на лапках. Свій мед вони щоразу перевіряють за допомогою лабораторного аналізу, розповідає Наталія. Якісний мед може зберігатися до 2 років. Подружжя експериментує. На часі новий продукт, популярний за кордоном – мед-крем. Мед тривалий час перемішується при низьких температурах, і під час цього перемішування кристалики, які природньо є у меді, вони розтираються і стають такими дуже-дуже міленькими. І пізніше можна додавати різні додатки. Людям варто повчитися у бджіл злагодженості, каже пасічниця. Вони чітко знають, що на такий-то день свого життя вони повинні прибирати у вулику. Настає період, коли вони займають варту на льотку і виконують такі от наглядацькі, так, свої функції. І саме такий важлива, напевно, подія в бджолиному житті – це коли вони вже вилітають, так, на медозбір.